Відкри двері газовикам, убезпеч себе та свою родину. Саме такий меседж. Ось уже який рік намагається донести до людей Вінниця газ. У 20% випадків й досі марно. Планові технічні обстеження у місті проходять систематично. Із 115 тисяч цьогорічних перевірок у тисячі абонентів не все гаразд. Частіше за все трапляються самовільні втручання в роботу газових приладів. До чого це може призвести далі у сюжеті? Добрий день. Газової служби. Сьогодні служба газу веде перевірку у будинку по Петра Запорожця. Анна Буховська до своєї квартири інспекторів пускає без проблем. Мовляв, бо приховувати їй нічого. Пускаю. Може, є люди бояться, що золото, мене немає. Перевірка проходить за стандартною процедурою. Майстри обстежують, чи немає витоку газу на з'єднаннях труб. На все про все витрачають до півгодини. Як є колонка, трохи довше. До квартири Анни Іванівни немає ніяких зауважень, тож господарка проходить просто інструктаж. Радимо, щоб не забували, як варять пищу, не заливати, тому що дуже багато факторів, що люди лишають газову плиту. Був випадок у мене, що лишила, пішла, прилягла. Висів шнурок з грибами і загорівся. Цей шнурочок і пішло до тюлі, і був пожежа. Але не усі мешканці висоток так прихильні до газовиків. У 20% візитів люди не відчиняють їм двері. Причини різні, а от загроза для всіх одна. Є правила співмешкання в таких будинках. Якщо один буде себе погано, то буде зриватися весь будинок. Тому ми маємо попасти в усі квартири. Часто густо власники квартир самовільно обладнують свої помешкання. Встановлюють газові прилади там, де вони не передбачені проєктом, використовують вентиляційні канали не за призначенням. Собі мають комфорт, а от життя сусідів ставлять під загрозу. Травлять їх чадним газом. А ще газ просто крадуть. Три дні назад нашими слісарями при обході на вулиці Гончарова і Білінського обнаружена самовільна врізка. Притом врізка на різьбовим з'єднанні в підземну частину газопроводу, на вході в дом. Ми не говоримо, що воровство газу – це таке діло. Ну, це можливі наслідки чревати тим, що мог дом злетіти на воздух. До трагедії може призвести і руйнування вентиляційних систем в багатоповерхівках. Зазвичай це трапляється, коли власники переплановують квартири. В газовій службі радять спочатку погодити плани із спеціалістами, аби потім весь дім не сидів без газу. Ольга Сольвар, Олександр Малий, телеканал «Віта».